Понад 500 учнів Сарненської музичної школи відтепер навчатимуться у сучасних приміщеннях. Тут повністю оновили класні кабінети та закупили нові меблі. На реконструкцію музичної школи витратили майже 8 мільйонів гривень. Левова частка – понад 5 мільйонів гривень – це кошти держави. Решта – гроші бюджету району. Та для юних музикантів та їхніх викладачів до цифр байдуже. Головне, вони нарешті мають всі умови, щоб розвивати свої таланти. При добудові цієї школи тут є і внутрішні туалети, того, що раніше не було, прекрасна котельня, два поверхи добудованих нових 9 класів, зал прекрасний. В рахунок ремонту капітального була придбана вся нова мебель. Гордість школи – білий рояль. Директор навчального закладу зізнається, про такий подарунок вони могли лише мріяти. Сьогодні ж новий інструмент вже підкорюють юні сарненські музиканти. У урочистості з нагоди відкриття музичної школи завітали представники влади. Голова Рівненської обласної ради каже, після реконструкції музична школа у Сарнах без перебільшень – одна із найкращих. День ми щось десь відкриваємо. Ну, це приємно. А приємно, коли ми відкриваємо музикальну школу, це для діток. Все, що ми не робимо для діток, це ми правильно робимо. Бо це наше майбутнє. Вони будуть творити нашу державу, вони будуть робити для того, щоб наша держава була і багата, і незалежна. Ще одна гордість Сарн – сучасний інклюзивно-ресурсний центр. Третій такий заклад на Рівненщині. Тут надаватимуть допомогу діткам з особливими освітніми потребами. А таких на обліку – 1370. Раніше з ними займалися педагоги з корекції. Батькам доводилося водити дитину до різних фахівців і часто долати сотню кілометрів. Відтепер це в минулому. Сьогодні такий час, що створюються такі установи, які допомагають адаптувати цю дитинку до майбутнього життя. Таких дітей не треба жаліти. Треба робити так, щоб вони мали можливість комфортно потім проживати у житті поряд з усіма повносправними громадянами України. Установу повністю облаштували для особливих діток. Кольорові стіни, космічні малюнки, дитячі тренажери та багато розваг. У нас дітки з особливими освітніми потребами, і ми підбираємо відповідно до їхніх можливостей пізнавальних, фізичних, психофізичних, розробляємо для них індивідуальні програми розвитку. Дітки можуть отримати послуги логопеда, психолога, вчителя лікувальної фізкультури, реабілітолога, олігофренопедагога, сурдопедагога. За словами голови обласної державної адміністрації Олексія Муляренка, цього року на Рівненщині планують відкрити ще 20 таких центрів. А протягом двох наступних років загалом в області їх має бути 33. Звісно, треба дякувати лобісту цього напрямку, дружині президента і державі за те, що є така підтримка. Так само місцевій владі, тому що на місцях надзвичайно швидко місцеве самоврядування відкликається на ці пропозиції, і ми надзвичайно швидко відкриваємо ці ресурсні центри, тому що вони, по суті, створюються за рахунок місцевих бюджетів і за рахунок державних коштів. На облаштування інклюзивно-ресурсного центру з районного бюджету витратили 540 тисяч гривень, ще 180 тисяч – з обласного. За цими сухими цифрами стоять великі можливості для дітей, які дуже мріють бути такими, як усі.